І наостанок випуску – резонансне викрадення підлітка на Прикарпатті. Компанія чоловіків вивезла силоміць 14-річного хлопця у ліс. Там його роздягли до шкарпеток, примушували співати гімн, а на спині почали вирізати ножем слово «Україна». Щоправда, батьки хлопчика через деякий час відмовились від претензій до викрадачів, а місцеві жителі твердять, готові навіть захищати нападників. Чому намагалася з'ясувати Алла Пас? Голий у самих лише шкарпетках 14-річний підліток прийшов додому. Матері розповів, його викрала компанія чоловіків. В багажнику машини вивезла до лісу і там познущалася. На спині ножем вирізали літери. От, заставляли розказувати вірші, викололи на спині букву «У» і «К». І голого забрали одежу, він голий добирався до міста Коломиї. Буква «У» і «К» означає «Україна». Поліція розпочала слідство. Невдовзі у справі з'явилася ще одна потерпіла. Перед викраденням підлітка на його очах ті ж чоловіки побили жінку. У поліції імена нападників не розголошують. Кажуть, їх було семеро чи восьмеро. Однак Коломия гуде. Серед них начебто ветерани АТО та працівники муніципальної інспекції. Через кілька днів після інциденту її керівник раптово звільняється. Він написав заяву на звільнення, тиждень як він вже не є працівником міської ради. А слідчі приголомшені. Потерпілі вже відмовляються з ними співпрацювати. Вони написали заяви не розслідувати подальшому дані кримінальні правопорушення в зв'язку з тим, що вони не мають претензій по даному факту. Психологічного впливу немає, значить, ніхто нікого не боїться, а скоріше всього розглядається фінансова допомога. Мати викраденого підлітка із журналістами спілкуватись також не хоче. В квартирі, де мешкає побита жінка, двері ніхто не відчиняє. Тим часом її сусіди приголомшують своєю версією подій, адже усе сталося в їхньому будинку. Запевняють, атовців спровокували. Усе розпочалося з електрощитової житлової багатоповерхівки. В одній з квартир зникло світло. Голова ОСББ викликав електрика. Коли електрик прийшов до будинку, він побачив, що електрощитову один мешканець цього під'їзду перетворив на власну комору, зберігав тут речі. Невдовзі з'явився і сам господар. Він накинувся на електрика з кулаками. Дісталося і його помічнику. Накидається на мене, я отримую удари в обличчя і удари в область ребер. Очевидці сутички просять анонімності. Мовляв, ця сім'я тримає у страху весь будинок. Дають відео інциденту зняти на телефон. Ось він, чоловік, що накинувся на електрика. Поруч його син-підліток у тактичних рукавицях. На підмогу батькові прибіг з друзями. Серед них і юнак, якого згодом атовці вивезуть у ліс. Це малолітки прибігли з бітами. Почали кричати, ми тут район, весь тримаємо. До мене підлітають троє неповнолітніх, закриті обличчя хустками. Один був з бітою, а такий високий, худощавий, мав борцівські такі рукавички. Саме у цей час на подвір'ї з'являються атовці, що живуть у цьому ж будинку. Намагаються словесно втихомирити нападників на електрика. Якби не він, я би не знаю, чим би це закінчилося для мене. Тому що ще ребра до сьогодні відчуваю ці удари. Очевидці кажуть, сусід з підлітками атовців ображали. Напевно, через це чоловіки вирішили продовжити виховну годину. Зібрали підкріплення та вдерлися у його квартиру. Побили подружжя, одного з підлітків вивезли в ліс. Чому так далеко зайшло їхнє покарання, пояснити журналістам не захотіли. Якщо їхню вину доведуть, за викрадення та хуліганство їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Однак мешканці будинку, принаймні свого сусіда атовця, збираються захищати. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор 2+2.